на 777 пригоди всім. Тож вони продовжують свою риторику на своїх коричневих телевізорах. Ну і, звісно ж, ну не про Путіна ж їм там, чесне слово, розговарювати. Зеленський лжець. Ну а мільйон дронів, ну, розказувати можна все, що угодно. Володимир Володимирович. Так і ви теж розказуєте. Так і ви теж розказуєте. Яка, знаєте, вдала тут приміточка. Так і ви ж розказуєте. Коли президент України говорить про мільйон українських дронів, то це не байка, це анонс. Це анонс того, що вам варто чекати в себе на болотах. А коли ви розказуєте, то це байки. Байки, які вам пише традиційно десь там Шойгу, Герасимов і ще там Конашенко, в якого щось останнім часом ніхто не бачить. Байки – це розказувати про те, що ви знищили 700 танків в Україні, хоча в Україні 700 танків, в принципі, ніколи не було. У нас ми ніколи стільки не мали. Нам немає де їх розмістити, нам немає де їх взяти, ми їх стільки не виготовляємо і нам їх стільки не передавали. Тому розказувати от про це, звісно, може тільки лжець, який от буквально нещодавно виходив на прес-конференцію, вчергове розказував про те, що партсигар імпортний – 3, курточка у шпака – 3, магнітофон – 3. Ну, і так далі, і так далі, і так далі. Соловйов сказав про те, що, Зеленський лжець, але на всяк випадок вирішив помолитися. Ностро доменос, благословляєм проклятих, кров которых на них... Оце б я зараз, знаєте, потішилася, якби він шипіть почав в цей момент. Ну, якби там дим пішов десь, якби загорілось щось в студії. Преданы будут оба смерти, да мужчина не возляжет с мужчиной, как женщина. Так вот, вопрос в том, что... Как сказано в Левите, абсолютному... и не обрящут мужеложники царствия небесного. Абсолютному большинству. Не, ну так же по принципу должен был... Тобто, в принципе, дивіться, якщо завтра Соловьева вигонять зі студії, він завжди може піти десь до патріарха Кирила. Знаєте, від одного папіка до другого папіка працювати від однієї кормушки до іншої кормушки. Ну, в принципі, якби сноровочка єсть, произношення єсть. Що казати треба, знає, молодець. А знаєте, що найцікавіше? От вони тут проповіді читають, розказують, да, не возляжуть, розказують про те, які вони, значить, блюдітелі цінностей, і як вони, значить, стежать за чистотою своєї, не знаю, там, раси і всього іншого. Вони виступають за традиційні сімейні цінності, але чомусь ніхто у Путіна не спитав, а де його сім'я? Людина, яка виступає за традиційні цінності, насправді не є одруженою. Насправді немає дружини, немає офіційно дітей, немає офіційно сім'ї. Але при цьому максимально виступає за традиційні цінності. Ну, вам не здається це трохи дивним? Бо мені здається, що таки здається, що це таки дивно, що так не має бути. Людина, яка там не курить, не палить, та, то вона не може розказати вам про те, як це. Ну, я не пробувала, я не знаю, я не зможу вам розказати, якби ви мене спитали. Поняття немає, як це. А людина, у якої немає сім'ї, розказує вам про традиційні цінності. Хочете, я покажу вам, як виглядають традиційні цінності? Це вечірка у Івлеєвій дома. І я вам скажу, що, ну, не дома, там, не знаю, новорічна вечірка, яку організувала Івлеєва, та, яка свого часу вела «Орел і Решка». Та, і от це, мабуть, одне із найцензурніших фото, яке я можу вам показати. А це Леліт Мілявська, якщо ви раптом її не взнали в гримі. А це співак ротом. А це Ксюшечка Собчак. І якщо вам здається, що вони всі напіводягнуті, напівроздягнуті, то вам не здається. Я не знаю, наскільки це може пропустити цивілізований світ, який традиційно дивиться YouTube. Але
Це пропускає російська цензура. А що по традиційним цінностям хочеться спитати у вас? Просто спитала. Ну, не те, щоб я там на чомусь наголошувала, і що робить Ксюшечка Собчак, яка виступає опозиційним лідером, яка розказує, що вона проти політики Путіна на у всіх цих мероприятиях, залишається, звісно, відкритим питанням. Але не про Ксюшечку зараз, а про шлях на екрани, який розпочинається з «Ёлки желаний». Ксения из Петербурга мечтала попробовать себя в роли ведущей новостей. Я должна отлучиться на несколько минут. Мені варто питати, для чого тобі треба відлучитися на кілька хвилин? Чи не варто? Бо відповідь на це питання ми знаємо. Уточнить, как идут дела. Поскольку вы все находитесь в своих рабочих кабинетах, вы успеете или ручки помыть, или выпить чашку кофе. Я прошу прощения. А дивіться, ніхто зі свого місця не здвинувся. Ні ручки помити ніхто не хоче, ні чаю попити. Ну, давайте подивимося, як пройшла розмова. Здравствуйте. Да, Ксюша, привет. Это ты? Да, это я. Да, здорово. А, Ксюша, ну как у тебя проходит твоя стажировка в Останкино? Все супер. Я провела две подводки, получается, в виртуальной студии и в студии программы «Время». Мне очень понравилось, я получила много опыта, и вообще я очень рада. Да, Ксюша, насколько я понимаю, ты хочешь потом, может быть, стать журналистом, так? Да, я хочу стать журналистом. Для цього тобі потрібно буде покинути територію Росії, Ксюш. Збирай речі. В будущем, да. Ага, ну вот для тебя это практически первая стажировка. Да. Ну, здорово. Цікаво, хто клацав. Ксюша сиділа чимось клацала, чи Путін чимось клацав, сидів, аж роздражав в тому всьому. Не бачите вам телебачення вдвох, якщо ви так клацаєте там чимось постійно. Але на тому розмові... Журналістика дуже важлива сфера діяльності для будь-якого чоловіка. От тебе що ти? Журналістика – це дуже важлива сфера діяльності для кожного чоловіка, каже Путін. Тому що якби не журналістика, то 20 років він би не був у тому самому кріслі, отією своєю ж... Але завдяки тому, що в нього є його ручне телебачення, де він каже всім сидіть, читати методички, рот відкривати, рот не відкривати, от він там може розказувати дітям про те, що таке журналістика. По суті, то що привлекає? Мене більше, ну, всього привлекає от це от, ну, сама... Что? Работа с людьми на телевидении, чтобы подавать какую-то важную информацию. И это... Какую-то и важную информацию. Это трошки окремі речі. Какую-то информацию и важную информацию. Ну, вони якби... Действительно, да, очень важная сфера. Вот-вот-вот-вот-вот, мы сейчас подходим к самому главному. Ты сейчас очень правильно слова сказала, ключевые. Подавать важную информацию. Важную. Уявіть собі, зараз це відео дивиться десь одна Скабєєва і сидить, б'ється в істеріки на підлозі, соває ногами і каже, на її місці повинна була бути я. Почему? Інтерв'ю у нього бере вона, а не я. От, але, на жаль. Правдиво це робити, чесно робити, відкрито, прозрачно, так, щоб люди, з которыми ти, для которых ти будеш це робити, були реально в курсі происходящих событий і могли... І якщо б тобі раптом захотілося взяти приклад з якої-небудь людинки на прізвище Овсянікова, то ні. Не бери такого прикладу. Якщо раптом ти захочеш в такий спосіб донести людям правду, то це не працює, Ксюшечка. Якщо раптом ти захочеш висловити свою особисту точку зору на те, що відбувається в нашій країні, то ні, Ксюшечка. Якщо раптом ти захочеш сказати текст від себе, а не прописаний тобі кимось отам от в підводках, то ні, Ксюшечка. Тому звикай виконувати все, що тобі наказує тато, мама, і не смій думати своєю головою. Інакше ти ніколи не зможеш працювати в російському телебаченні. От так це просто працює. І
сами делать какие-то оценки на основе той самой правдивой информации, о которой ты сейчас сказала. Вот это вот очень важно. Ксюша, я желаю тебе успехов всяческих и в учебе, и в реализации твоих планов, твоей мечты. Уверен, что так оно и будет. Знаєте, ходять легенди про те, що на телебаченні потрапляють через ліжко, а Ксюша потрапила на телебачення через телефонний дзвінок.